підрозділ нашої бригади працював як на Солідарі, так на Бахмуті, на Півдні, на Херсонщині, на Миколаївщині. Зараз у нас на казацькому напрямку, бо у казацькому роду нема переводу. Зараз ми дамо їм тут. Працюємо по цілям, по піхоті, по мінометним цілям працюємо. Силам бажано не працювати, бо це ж наша земля, щоб ми її рівняти. Вони і так її рівняють непогано. Так взагалі працюємо як завжди, вже, як кажуть, вже другий рік пішов. Працюємо злажено, швиденько. Все рівненько, по цілям приходить добренько. Якщо є жива сила, вона буде не живою. Який у вас настрій? Як завжди, дайте більше снарядів, далі більше цілі, будемо більше працювати. Один виїзд, майже 90% це влучання, то... Буквально 10-15 хвилин тому ми відпрацювали мінометний розрахунок. Да. А може там дня 3-4 назад, то відпрацювали так добре піхоту, що було і... Підтримала наших. Підтримка наша була непогана і бачили, що виносили і 300, значить були і 200. А там, я думаю, що відпрацювали наші сусіди далі. Чим стріляти є, тільки от цілі побільше. Наша перемога ближиться з кожним днем, вона не за горами, вона вже за полями. Скоро, дуже скоро. Що, перемога буде за нами в будь-якому випадку. Однозначно. Що, настрій у нас дуже бойовий, весь підрозділ горить бажанням працювати, відлагодження було довге, так що хочеться більше працювати.